М'яка іграшка, троль Розочка. Одна з головних героїнь всім відомого мультфільму «Тролі». Розочка за сюжетом мультфільму завжди весела принцеса міста Троль-Віледж та донька Рожевого короля. Вона дуже любить співати та обійматися і є лідером музичної групи тролів за сюжетом мультфільму. Іграшка досить великого розміру, 30 см у висоту, має пухнасте волосячко, блакитну сукню. Сукня знімається, обруч з квіточками в неї на голові, обруч не знімається, він пришитий. Волосячко пухнасте, проте є дуже густим, тож його сміло можна розчісувати. Сама іграшка виготовлена з текстилю з плотним наповнювачем. Її можна прати в пральній машині. Обличчя в неї прошито, тож ніяких деформацій не буде. Носик, очі, ротик – все дуже якісне. Покажу вам поближче шви. Ніде не вилазить наповнювач. Іграшка дуже гарна. І що важливо, є гіпоалергенною та не зашкодить вашій дитині. Тож опирайте та грайтеся задоволенням.